щоб створити новий дизайн LG G2, дизайнери пішли зовсім іншим шляхом, приділивши основну увагу потребам користувачів, спостерігаючи за їхніми рухами, звичками та загальними манерами користування телефоном. Користувачі мали суперечні потреби. Наприклад, для очей при зйомці фото потрібен якомога більший дисплей, але ж рукам також має бути зручно. Тобто класичне протистояння – розміри проти комфорту. Просто взяти і зробити дисплей більшим – невелике діло, але зробити це без збільшення розміру телефону змушувало піти на серйозні кроки. Найбільш оптимальним рішенням було зменшення рамок. Для надання відчуття того, що телефон ідеально вміщується у чиїсь руці, товщина його мала бути сильно зменшена. Новий ультратонкий дизайн смартфону мав вміщувати в себе топове апаратне начиння. На жаль, після багатьох ескізів та експериментів з новими кольорами, матеріалами та обробкою, стало зрозумілим, що ціль недосяжна в рамках традицій. Потрібен був переворот у дизайні. Щоб досягти цього перевороту, ми знову повернулися до самого початку та подивилися на манеру користування смартфоном користувачами на самій ранній стадії розвитку продукту. Під час цього процесу ми зрозуміли, що користувачі тримають девайс усіма пальцями, окрім вказівного, та змінюють свій хват для того, щоб змінити гучність. Залишати свій вказівний палець на задній панелі телефону – це найбільш зручний спосіб для більшості людей тримати смартфон, а також найбільш безпечний спосіб його тримання. Тож ми вирішили, якщо вказівний палець природньо залишається на задній панелі телефону, ми маємо знайти йому якесь застосування. Також, щоб девайс був тонше, ми прибрали елементи, що знаходяться на боках, такі як кнопка живлення, гучності та аудіоджек, навіть порт для зарядки, який також робить девайс більшим. Задня кнопка очистила одразу три сторони телефону, окрім нижньої грані, на якій розмістились аудіоджек, порт для зарядки та динаміки. Переміщення цих елементів зі своїх місць на гранях стало точкою відліку в роботі над дизайном. Дизайн задньої кнопки LG G2 мав бути таким же простим та інтуїтивним, щоб користувачі змогли керувати цим девайсом без потреби шукати кнопки на задній панелі. Більш ніж за рік чисельних тестів та змін, ми дійшли висновку щодо правильної ширини, довжини та матеріалів корпусу девайсу. Отже, задня кнопка, яка забезпечує найбільш просте та інтуїтивне користування, була народжена в результаті широкомасштабних випробувань та тестів на зручність. Загальний дизайн LG G2 почався з концепту повноти, але не величності. Знайти баланс між ними двома було найголовнішим завданням, і це стало основною темою дизайну LG G2. Те, що ми отримали в кінці, не є звичним, та деякі елементи управління не на своєму місці. Новий дизайн має відчуття природнього комфорту та ідеальності. І так, це досі стильно. Матеріали задньої кришки телефону були підібрані згідно тієї ж концепції дизайну. Нам потрібні були матеріали та технології, які були стильними та елегантними, але не занадто чепурними. Через таку потребу в якості ми й створили цей складний та високотехнологічний процес. Він включає технологію п'ятигранної лазерної нарізки, щоб створити деталізовані мікроформи та комбінацію вакуумного випарювання та градації при кінцевій обробці металу. Та фінальна стадія, на якій поверхня стає такою ж гладенькою, як кераміка. Тож в результаті всіх цих складних процесів кінцевим результатом ставала форма, яка мала глибину, але залишалась тонкою. На відміну від сучасних тенденцій, ми думали про те, як вгодити відчуттям користувачів. Наприклад, ми хотіли створити ілюзію того, що екран реагує, коли навушники вставлені в телефон. Або ж сонце чи сніг, віджиті погоди, що змінюють напрямок в залежності від положення телефону. Ми впевнені, що користувачі будуть вражені, наскільки ретельно продумані деталі навіть в самих маленьких особливостях пристроїв. Це означає, що інтерфейс у LG G2 направлений саме на наших користувачів. Щодо інновацій на момент релізу смартфона, то новий дизайн повинен не просто висловлювати форму в новий гарний спосіб, але й бути в змозі принести позитивні зміни в життя користувачів. Ми з гордістю можемо сказати, що з LG G2 ми змогли відійти від шаблонів і зробити великий крок вперед. Ми, LG, обіцяємо продовжувати нашу роботу в галузі дизайну та постійно покращуватись.